Ті, хто дивляться мене давно, знають, що я не та людина, яка використовує якісь скандали, суперхайпові теми, які тригерять людей. Я це не люблю, і в мене взагалі інший контент, інший формат. Але конкретно ця тема, яка стосується жорстокого поводження із тваринами, вона тригерить мене особисто. Мені це дійсно болить. І якщо я можу хоч якось повпливати на те, щоб таких страшних історій було менше, я буду це робити. І я вам скажу відверто, мені зараз неприємно записувати це відео, але я і розумію, що потрібно інколи робити некомфортні для себе речі, для того, щоб змінювати цей світ в кращу сторону. Розкажу вам за свій досвід. В мене все життя були коти. І я ніколи, взагалі жодного разу не возила їх до грумерів. По-перше, не було жодної необхідності в цьому. По-друге, для них це величезний стрес. Їх кудись перевозити, я завжди це намагаюсь просто мінімізувати. І якщо ми кудись їдемо, то ми завжди домовляємося, щоб до нас хтось приходив і годував їх. Це або родич, або спеціальний сервіс. І лише з моїм одним котом Сімбою я вирішила один раз відвести його на грумінг. Це була порада ветеринара, тому що він має певні особливості тілобудови, які відрізняються від звичайних котів. І в нього є певна проблема, і тому йому потрібно підстригати задню частину тіла, штанці ззаду, і це потрібно для його комфорту. Також в нього на животі в одному місці збилась шерсть в комочок, тому коли я приїхала на грумінг, мій запит був таким: підстригти його ззаду і відрізати цей комочок на животі. Перший мій шок був, коли мені сказали, що потрібно його залишити на декілька годин. Тому що для мене це був перший досвід, і я думала, що це все швиденько зроблять при мені. Залишити там було моєю величезною помилкою. Коли я його потім побачила, я була в шоці. По-перше, його погано підстригли. Просто клаптями ззаду, знаєте, ніби відгризли. Це просто був нерівний зріз, а з однієї сторони шерсть була довша, з іншої була коротша. Думаю, ну окей, головне, щоб йому було зручно, те, що це виглядає дуже погано, ну це таке півбіди. Але коли я приїхала додому, я побачила, що в нього на животі поріз, була кров. Це не був великий поріз, проте він був, і мене про нього не повідомили. По протоколу вони мали мені сказати про це і відвести його до ветеринара, щоб дезінфікувати рану. Це вони мені вже самі потім розповіли про свій протокол, це не я вигадала. Проте, коли я подзвонила їм одразу, вони сказали, що такого не було, що жодного порізу вони не помітили, я там щось сама собі вигадала. Тож я одразу приїхала до них знову, поговорила з менеджером. Тоді ж вона мені пояснила їх протокол, що вони не мають права обробляти рани, щось дезінфікувати. І якщо щось трапляється, навіть якби там була буквально подряпина, вони мають негайно повідомити власника про це і відвести тварину до ветеринара чи запросити ветеринара до себе. Ну, вона мене питає, як ти хочеш, щоб ми вирішили зараз цю проблему? Ми можемо повернути тобі кошти за цей сервіс і поговорити із дівчиною-грумером. В той момент гроші – це найменше, що мене цікавило. В моменті я була дуже засмучена, розлючена і казала їм, що ранити тварину – це взагалі неприпустимо, це не професіоналізм. І ще й не притримуватися того ж протоколу, про який вона мені розказала. Тож брехати мені про те, що такого не було, ну що це взагалі за неповага до клієнтів, і це взагалі не етично. Тож для себе я винесла із цієї ситуації, що для кота це просто величезний стрес, це величезний ризик для його здоров'я, і воно того просто не варто. Я хоч на початку боялася сама його підстригати, але все ж я навчилася і більше не довіряю грумерам. Чому я взагалі з вами про це говорю? Коли я побачила це жахливе відео в Threads, воно мене настільки шокувало, що у мене просто немає слів. То, як поводилися з цією маленькою собачкою в українському грумінг-салоні, і знаєте, я можу зрозуміти, що тварини можуть бути різними, непосидючими, агресивними. Це для них стрес. І якщо людина не може виконати роботу, не вистачає в неї професіоналізму. Подзвонити власнику собаки, скажи правду, я не можу це зробити, я не вмію, я не навчена це робити, зверніться до когось іншого. Це, знаєте, як лікарі. Одні не можуть вилікувати людину, в той час як інші лікарі, у яких більше досвіду, вони можуть вилікувати. Тож тут у кожного просто свій рівень, і його потрібно чесно визнавати. Але робити таке, як на відео, це просто шок. Ця жінка розуміє, що собака дуже нервує і продовжує робити те, що вона робить. Коли я виклала до себе це відео в сторіс, всі люди були в шоці. Я отримала
просто купу реакцій від американців, українців, від людей, у яких немає тварин, від людей, у яких є тварини. У людей просто волосся дибки, що взагалі таке можливо. Я хоч і не власниця собак, але я чула про те, що ці маленькі породи собак, вони взагалі дуже чутливі, їх легко травмувати, з ними потрібно поводитися дуже обережно, делікатно. Там в деяких навіть стається серцевий напад від стресу, таке теж у тварин буває. Ну от як людина, яка працює з тваринами, вона цього не знає. І ви могли подумати, мабуть, як і я думала, ну якою може бути більш-менш адекватна реакція грумінг-салону? Мабуть, скажуть, що вони не знали про те, що в них є така проблема, що в них таке відбувається, що вони самі в шоці з цієї ситуації, що вони вже звільнили ту дівчину, яка таке зробила, ще й звернулися в організацію захисту прав тварин. І все, з тваринами вона більше ніколи працювати не буде. Що вони ретельніше ставитимуться до підбору персоналу. Вони не тільки її не звільнили, вони запросили власницю собаки, покликали цю дівчину, і ця власниця салону знімає відео, де вони пояснюють, хто винен. І як ви думаєте, хто винен в цій ситуації? За їх словами, винна собака. Нічого в цьому садистського і жахливого по відношенню до тварин не було. Просто ця собачка, вона дуже гіперактивна. Всім привіт, мене звати Ольга, я власниця мережі грумінг-салонів Аміамі і хотіла б дати коментар стосовно цієї прикрої ситуації, яка сьогодні трапилася, яка була дуже ультрована моєю колишньою співробітницею із грумеркою, яка стригла цю собачку. І до нас також прийшла власниця цієї собачки, яку ми стригли. Прийшла наша постійна клієнтка Юрбусінка. Ми знали, що тваринка є досить гіперактивною, вона дуже не хоче давати стригтися. Характерами таких собак, як йоркширський тер'єр, це є досить частою історією. Коли прийшла бусіночка, вона з самого початку її вже там ледь не тягнули до нас, тому що вона просто не хоче цього робити. Всю процедуру вона плакала, вона нічого абсолютно не хотіла. Але ми якось виходили з цього процесу. Але тварина після грумінгу вийшла ціла, не порізана, без синців. Власниця знає про особливості своєї собачки, вона знає, як вона себе поводить. Когда мы идем встретиться, я реально ее тяну. Вот она доходит до магазина и понимает, вот они виделись окна. Как я ее уже, она все поняла, что она идет не просто гулять, и сразу начала упираться. То есть собака уже понимала, что идет подстригаться. Она не любит стричься, это для нее все время скуление. Мы ходим постоянно с момента открытия, мне кажется. Вона водить туди собачку з дня відкриття салону. Кожен раз собачка плаче, скавчить, не хоче йти на цю стрижку. І вона не розуміє, чому. У мене є питання до власниці, якщо чесно. Як тільки в Інстаграм я опублікувала цю історію, одна дівчина мені скидує скріншоти з грумерського чату. І що ви думаєте? Там власниця цього горе-салону пише, що грумерка святкує свій день народження сьогодні, і вона закликає там всіх її привітати, буквально відеозвернення записати з вітаннями. І пише, що, мов, зараз її хочуть найняти різні салони, вона прям популярно стала, але вони її не віддадуть. Це, типу, вона вважає її буквально працівницею року. Привіт, я Аліса, молодший грумер в салоні Амі-Амі. Я пройшла навчання в салоні Амі-Амі і виконую комплексний догляд для йорків, а також вичісування та гігієну для всіх інших порід. Тому я вам порада, коли ви звертаєтеся до грумера, в першу чергу запитайте, де він проходив навчання. Подивіться його сертифікат, тому що може так статися, що він проходив навчання в салоні Амі-Амі. Ці скрини, які мені скинули, я публікую в Threads, щоб люди могли розуміти всю ситуацію. В цей момент мені знову присилають нові скрини з чату. Як ви думаєте, про що грумери спілкуються в професійних чатах про грумінг? Ну, ви б могли подумати, що вони обговорюють цю ситуацію, що їх це тривожить, що вони переживають, думають, як не допускати такого, як підвищити свій професіоналізм, наприклад, що зробити для того, щоб в людей більше було довіри до них. Там говорять, наприклад, про підвищення кваліфікації. Ну, я теж так могла подумати. Але ні. Ось ці скріни. Тож ці люди, які працюють в цій сфері, вони на повному серйозі обговорюють, як купити атаку ботів на мою сторінку і заблокувати мій аккаунт, щоб я не могла розповсюджувати інформацію про жорстоке поводження з тваринами і не розповсюджувала контакти грумерів, які цю жорстокість теж підтримують. Ви тут можете бачити, яким чином вони спілкуються, який це взагалі контингент людей і чи готові ви довіряти цим людям найцінніше. Знаєте, я завжди думала, що люди, які працюють, наприклад, в грумінгу, це ті люди, які от не просто люблять тварин, вони їх дуже сильно люблять, тому що людина присвячує все своє життя цій роботі. Вона щоденно має справу з тваринами. І це те саме стосується, наприклад,
роботи з дітьми. Люди мають працювати в садочках, в школах, тільки якщо вони люблять працювати з дітьми. Тож, коли мені так звані грумери пишуть про те, що, мов, я просто ловлю хайп на цій темі і що це просто я таким чином хочу підняти свою активність, звинувачують мене в цьому. Я взагалі не розумію, звідки у людей, які люблять тварин, такі думки. Невже в їх голові не може навіть зародитися думка про те, що існують люди, яким не байдуже, які можуть витрачати свій час, свої кошти на те, щоб якось допомогти тваринам, для того, щоб якось боротися з несправедливістю, з жорстокістю до тварин. Тож ви розумієте логіку. Люди, у яких нема цього всередині, вони й не можуть собі уявити, що як це може працювати інакше у інших людей. Ті мої підписники, які мене знають давно, які дивляться мої соціальні мережі, ютуб-канал, а вже ж їм нічого пояснювати не потрібно там з приводу хайпу, бо вони знають, яка я. Ті люди, які будуть дивитися це відео вперше, які, наприклад, взагалі не знайомі зі мною, там, з моїм контентом. Ну, по-перше, якщо ви переглянете мій контент на ютубі, ви побачите, що моя тематика зовсім інша. В мене немає жодного відео, яке було б пов'язано з якимось скандалом, з якимись там хайповими темами. Моя головна ціль мого каналу і взагалі моїх соцмереж – це мотивувати людей. Це здоровий спосіб життя, здоров'я, краса, лайфстайл. Тож це все про це. Я та людина, яка 8 років, я на веганському харчуванні, я не вживаю більшість тваринних продуктів, таких як м'ясо, риба, морепродукти. Мій чоловік також, тому що ми любимо тварин. Для нас дуже важлива етична сторона цього питання. Наша сім'я дуже серйозно до цього ставиться. Я доначу та допомагаю притулкам для тварин. Я волонтерю. Моя, наприклад, старша кішка, я її взяла з притулку для тварин 7 років тому. Вона була ще маленькою дуже. Також я допомагаю вуличним тваринам. Я їх підгодовую. Наприклад, в мене є, окрім моїх 2 котів, біля мого будинку живе ще один кіт, якого я кормлю вже, мабуть, більше року, 2 рази на день. В нього є його кормушки, тож він, можна сказати, буквально майже мій кіт, хоча він вуличний. Я лікую тварин. Наприклад, для мене це окей витратити там близько $2000 на операцію для котика, якого я просто знайшла на вулиці. Зараз він живе з моїми батьками. Я вам про це розповідаю для того, щоб ви просто усвідомили, наскільки ці вкиди про хайп, вони є нікчемними і взагалі не мають жодного відношення до реальності. Все, що відбувається, воно не відбувається просто так. Ця ситуація трапилася, ця ситуація стала публічною для того, щоб в цій сфері почали відбуватися якісь зміни, щоб люди побачили, які жахіття там відбуваються насправді. І я впевнена, що багато власників тварин, це вони, наприклад, як і я колись, довіряли. Вони думали, що вони відносять свою тварину, що там може трапитися? Все окей. Люди працюють з тваринами, вони знають, що вони роблять, і можна довіряти. В мене є апдейт по цій історії, поки я працювала над відео. Грумінг-салон змінив свою позицію і вже написав, що вони звільняють цю грумерку. Чому вони змінили свою думку? А вже ж, справа не в суспільному тиску, не в тому, що цю історію показали по телебаченню, ні. Тож в них є 2-годинне відео з камери спостереження, як відбувався цей грумінг з самого початку і до кінця. Вони кажуть, що спочатку вони його взагалі не дивилися. Тож вони, не перевіривши це відео, вирішили записати ось це звернення до аудиторії і пояснити, що то бусінка в усьому винувата. І на тому відео, що ми з вами бачили, там було все окей. А от коли вони передивилися повне відео, яке триває 2 години, вони все ж помітили неналежне поводження із твариною. Пізно вночі вже нам перетелефонувала власниця грумінг-салону Ольга. Вони додивилися відео до кінця, вони проаналізували його з командою і побачили таке неналежне ставлення грумерші з собакою. Вони кажуть, що співпрацювати з цією грумершею більше не будуть, її звільнять. От мені насправді навіть страшно уявити, що там було на тому відео, що людина, для якої ось ці кадри – це окей, що, подивившись те повне відео, вона вирішила, що все-таки там є неналежне поводження із твариною. І вирішила змінити свою думку і все-таки звільнити працівницю року. Хоча буквально нещодавно в чаті вона писала про те, що вона чудова працівниця і вони взагалі нікому її не віддадуть.
Взагалі в мене є сумніви, чи вона дійсно її звільнила, чи, як вона написала в чаті, що вона просто поїхала в відпустку, відпочити від соціальних мереж. Ми всі будемо чекати на повну версію цього відео. Також нагадаю, що в Україні існує кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами до 3 років обмеження волі. Коли це тільки сталося, одразу, коли я це відео побачила, я опублікувала трец, що я шокована цією ситуацією, і також я поділилася своїм тим невдалим досвідом грумінгу і написала, що воно дійсно того не варте. І там набігли грумери, яким мій пост не сподобався вже ж. От такий випадок – це не поодинокий випадок. Дивіться, я вам зараз покажу як приклад деякі коментарі цих людей, от грумерів, яких я вже тут показувала. Тож ви можете почитати і якби самі зробити висновки, а вже ж. От дивіться, ви, наприклад, як власник тварини, ви розумієте, що коли ви звертаєтесь до грумінг-салону, до грумера, хтось буде більш професійний, хтось менш, це, знаєте, як в будь-якій сфері. Але жодній взагалі адекватній людині не прийде в голову, що може існувати грумінг-салон чи грумер, в якого от в голові є такий принцип про те, що грумінг – це взагалі не про гуманність. Тож, знову ж таки, чому я записую це відео? Я ж розумію, не всі помітили цей коментар. В цьому відео я хочу просто висвітлити це. Я хочу, щоб взагалі люди зрозуміли, усвідомили, наскільки все погано і що там взагалі коїться. Одна жіночка-грумер із Харкова написала мені таке. Типу, вона мене звинуватила в тому, що я віднесла свого кота до грумера. Типу, яка я жахлива хазяйка після цього, і як я взагалі можу звинувачувати когось іншого. Жінку, яка робила те з тою собакою. Я їй пояснила в коментарях, що, мов, в нього були і є показання для цього. І мені це взагалі порадив ветеринар, і це було лише один раз декілька років тому. Я їй пишу, як ви, людина, яка працює з тваринами, не знаєте такої інформації. Ну це ж базові речі для грумера. Знати, що в кота може бути така необхідність. Навіть якщо людина не займається котами, припустимо, її спеціалізація, та це, наприклад, тільки собаки. В неї мали бути, ну, хоч якісь там базові теоретичні знання про те, що таке грумінг. Навіщо він взагалі потрібен тваринам? Пані Аліно, я сподіваюся, ви подивитеся це відео, бо вам буде корисно. Грумінг, він існує не для того, щоб тварин в рожевий колір фарбувати, а щоб зробити так, щоб тварині було комфортніше жити, щоб із-за певних своїх особливостей тварина не страждала. Але ні, її задів мій пост, що, мов, як я посміла звинувачувати того грумера, що буквально знущався над собакою. В мене, якщо чесно, теж питання до власників собак, чи ок їм, якщо їх улюбленців взагалі так фотографують. Я була б в шоці, якби я побачила таке фото з моїм котом. Ну, це жахіття якесь. Собака і так вже пережила стрес під час цієї стрижки. Навіщо продовжувати давати їй той стрес? Ось тут приклади сторінок різних грумінг-салонів. Ви можете бачити різні фотографії, на жодній немає, щоб отаким чином тримали собаку. Тож це говорить про те, що такі фотографії не є обов'язковими. Дивіться, якщо тварина спокійна, наприклад, все окей, вона привчена до грумінгу, відчуває себе комфортно з грумером, то не буде жодної необхідності її фіксувати взагалі. Це просто от спокійна тварина, бери її і фотографуй. Якщо ж тварина неспокійна, якщо їй тривожно, якщо в неї стрес, якщо вона гіперактивна, то тоді вже питання, а навіщо взагалі її продовжувати додатково фіксувати після стрижки ось тут і робити цю фотографію? І, наприклад, якщо власник бачить цю фотографію зі своєю твариною ось з такою рукою на горлянці, звідки він знає, наскільки сильно ви, наприклад, в цей момент її стискали? Можливо, це легенько ви тримали, а можливо, це було сильне стискання, можливо, тварина взагалі виривалася, не хотіла. Тож ця фотографія, вона апріорі є дуже тривожною, і на такі фотографії неприємно дивитися. Також я впевнена, що багато грумерів взагалі не питають дозволу у власників, чи можна фотографувати їх тварин, чи можна їх викладати в соцмережі. Якщо грумер хоче портфоліо, нехай домовляється заздалегідь про це. Пропонує, наприклад, безкоштовний сервіс, приїжджає додому до власника, щоб тварина була в спокої, в комфорті, в безпеці. І тоді нехай після грумінгу зробить декілька
фотографій. Коли я поспілкувалася в переписках з грумерами, почитала їх коментарі під своїми постами, то в мене, якщо чесно, виникають питання до етики деяких спеціалістів. Також дивіться, ця ситуація, яка трапилася з цією собачкою, це як лакмусовий папірець. Зараз просто потрібно дивитися за реакцією грумерів на цю ситуацію, і ви можете зробити свої висновки вже по цьому. Тому що я вже бачила, наприклад, адекватних людей, видно, що це професіонали, грумери, які навпаки почали демонструвати, як виглядає їх салон, показувати, що, наприклад, вони там облаштували взагалі прозорі стіни, щоб все було видно. Показували там відеокамери спостереження, що кожен клієнт може спостерігати. Люди, якби навпаки, розуміючи, усвідомлюючи всю цю проблему, демонструють, що їм можна довіряти. І якщо ви бачите, що інші грумери в той час агресують на це, хочуть посваритися, щось там вигородити себе чи ту жінку, яка знущалася над твариною, то, тут ви можете самі зробити висновки. Давайте розберемося з вами, що є дійсно нормальним, а що ні. Під час грумінгу собаку можуть легко фіксувати. Наголошую, легко. Але є велика різниця між контролем і жорстким поводженням. Що тут є допустимим? Використання спеціальних ремінців, петель на столі, щоб собака не впала. Легке утримання за шию без тиску, якщо це потрібно, на кілька секунд. Наголошую, легке утримання за шию без тиску, якщо це потрібно, на кілька секунд. Багато фахівців, я бачила, вони взагалі тримають ось тут за підборіддя, ось таким чином. І в них немає такої жорсткої фіксації, як, наприклад, у інших грумерів. Мені сподобався один пост дівчини-кінолога, який вона опублікувала в Threads. Історія з київським салоном, де грумер душив собаку, це не прикра випадковість, це закономірна система. Емоційний та фізичний стан собаки під час процедур часто абсолютно ігнорується. Безпека – це коли собака розуміє, що з нею роблять, і довіряє рукам майстра. Коли тварина бореться за кожен подих, це не грумінг, це знущання. Адекватна фіксація – це обмеження руху для безпеки, а не придушення опору. М'яка підтримка – рука під нижньою щелепою або корпусом, без стискання горла. Контроль станів. Майстер робить паузи, якщо собака починає надто нервувати. Вільне дихання. Собака може спокійно дихати, язик рожевий, погляд не скляний. Взаємодія. Використання лізальних килимків або заохочення для перемикання уваги. Насилля. Будь-якою ціною швидко достригти собаку, ігноруючи її супротив. Тугий зашморг. Собака висить на петлі, горло перетиснуте. Ознаки гіпоксії. Посиніння язика або ясен. Хрипи, сильна задишка. Паніка. Собака відчайдушно бореться за життя, намагається зіскочити. Очі витріщені, видно білки. Жорсткий тиск. Грумер навалюється тілом або силоміць притискає голову до столу. Коли вас наполегливо просять піти. Мов, при вас собака стресує, собака буде відволікатися, вона вами маніпулює. Реальність така – це класичний спосіб приховати стрес собаки або жорсткі методи роботи. Професіонал вміє працювати з собакою, навіть якщо власник поруч, або пропонує адаптацію. Відсутність контролю. У робочій зоні немає відео, або вам відмовляються показати запис у разі конфлікту. Тож, відкритість – це запорука безпеки. У хорошому салоні вам запропонують спостерігати через скло або покажуть онлайн-трансляцію. Якщо фахівцю є що приховувати, це сигнал СОС. Дивіться, на жаль, цей бізнес, він взагалі ніяк не контролюється, не перевіряється. І тут лише ми самі можемо це змінити своїм ставленням. І усвідомлюючи всі наслідки, ці люди вже не будуть себе так поводити. Тварини прекрасні, вони живуть у цьому світі поруч з нами, вони слабкіші, вони довіряють людям. І нам потрібно мати людяність, якщо ми претендуємо називати себе людиною розумною. Сьогодні я, як ніколи, прошу вас поділитися цим відео, підтримати його максимальною активністю, бо це дійсно важливо. Нехай це буде нашим, хоча б невеликим, але вкладом у захист тварин від людської жорстокості. Бережіть себе та своїх улюбленців, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!